Нові напрацювання та бажання удосконалити медзаклад для комфорту пацієнтів та власної конкурентоспроможності. Усе це про п'яту міську клінічну лікарню. Вже незабаром тут відкриють відділення гемодіалізу, чому медики невимовно раді. Кажуть, така послуга неймовірно затребувана серед пацієнтів. Це є відділення амбулаторного діалізу, тобто пацієнти за скеруванням нефрологів або сімейних лікарів будуть звертатися до нас, і ми їх будемо брати на лікування, і також будемо проводити їм всі необхідні обстеження, які передбачені даною патологією. Наразі відділення має 6 ліжок. До цього тут надавали послуги лише нефрологічного профілю. Однак змоги запропонувати хворим гемодіаліз не було. Благодійники ж з радістю долучаються до осучаснення закладу, адже вважають, що лікарня повинна змінюватися та розвиватися. Відтак уже вкотре привозять обладнання, ліжка та інші медичні меблі для цієї лікарні. Кушетки медичні, медичні візки, а також медичні апаратура. Це негатоскопи, це кардіографи, це шприцеві насоси, газові аналізатори, монітори спостереження пацієнтів. Вона приїхала з Австрії, нашого благодійника, партнера, колеги, ось який теж працює в медичній сфері. Бачимо в цьому потребу, лікарі звертаються з такою потребою, тому намагаємося допомогти. У медзакладі ж уже визначилося, куди спрямують чергову допомогу. У нас пацієнтів всюди є багато, відділення переповнені, тому ми дивимося по потребі саме в ліжках, де вони знаходяться в більш жахливому стані, а де потребують якраз оновлення. Ми плануємо розмістити, бо у нас дійсно є потреба в таких ліжках, центр терапії, який знаходиться на вулиці Чупринки, 48, та в ковідне відділення, яке знаходиться на Коновальці, 22. Радіють медики п'ятої лікарні і поновленню медобладнання. Його закупили на майже 20 мільйонів за кошти НСЗУ. Тут і мамограф, і рентген-апарат, а ще відеобронхоскоп та УЗД-апарати. Такої якості є тільки в нас і в Києві, в приватній лікарні. В чому суть його? Чим малу дозу опромінення для пацієнтки. Якість зображення перевершує всі мамограф міста Львова. Немає вже, як колись було в нас, проявка, фіксаж, мокрі, і в бачках там лаборанти проявляли, то зараз вже на принтер, на лазерний принтер, друкується плівка, і от такий виходить у нас зображення. З таким устаткуванням простіше виявити патологію чи навіть онкологію, кажуть фахівці. Воно значно полегшує роботу, та й техніка тепер відповідає стандартам НСЗУ. Якщо ви бачили попередній апарат, вони є там з 80-х, 60-х років, тобто і взагалі тут стояли ще такі флюорографи, які вже заборонені нині в світі використовувати взагалі. Тому, а тим більше, що якщо взяти сьогоднішній ковід, пневмонії, ви бачите, вони йдуть або на КТ, УЗД і тільки на цифровий рентген. За кошти міського бюджету тут цьогоріч планують провести капітальний ремонт приміщень медзакладу та навіть побудувати у одному із корпусів ліфт. Марічка Драбич, Максим Щіпко, «Правда тут, Львів».